Сиротюк. Є Сиротюк? Колеги, будь ласка, Денис Попов записаний. Я з вами. Святослав Кутняк, будь ласка. Сиротюка і Попова видаліть з списку, будь ласка. Кутняк з цього приводу? Кутняк, будь ласка. Кутняк, Свобода. Я б хотів би зазначити, щоб тут просто не було певних маніпуляцій. Я розумію, що прийшли люди, і дійсно у людей є проблема, але питання, що проблема людей не повинна зачіпати ще 400 гектарів міста Києва. Бо дійсно зараз вами прикриваються, на жаль. Як би це не звучало, тому що на моїй пам'яті, чесно кажу, це перший раз, коли отак президія дозволяє заходити такій кількості людям, щоб вони всі чули, і ви були для них як щитом. Питання полягає в тому, що даний детальний план території є незаконний. Дана програма апріорі, навіть в своєму юридичному підтексті, є незаконно, тому що вона незаконно формувалася. І зараз просто вами прикриваються. Якщо у вас є проблема, саме ваша конкретна, я думаю, фракція ВО «Свобода» двома руками за те, щоб саме ваше, наприклад, питання, знайти шляхи їх вирішення. Але шляхи вирішення саме вашого питання, тому що вашим одним будинком прикривають детальний план території, який 400 гектарів, якому мільйон квадратних метрів. Ви повинні це зрозуміти. Тому просто я хотів би, щоб ви також усвідомили, щоб вас не використовували як щит. Тому що дякую, пане Кутняк. Це вперше таке в Київраді. Дякую, пане Кутняк. Я хочу звернути увагу, колеги. В нас була ця дискусія в першій половині пленарного засідання. Була скликана погоджувальна рада, було надано цілий ряд доручень розробнику програми щодо внесення в неї змін. Розробник погодився з усіма пунктами, які йому були висунуті. І такі зміни вніс, я доповім про них в разі, якщо така програма буде підтримана і буде розглядатися зараз на пленарному засіданні. Будь ласка, Юрій Зубко. Шановні колеги, по-перше, я прошу повернутися до голосування з цього питання. І аргументую, чому я прошу повернутися до цього питання. По-перше, детальний план території, які розглядаються сесією, вони розглядаються і комісією земельною, вони розглядаються індивідуально. Сьогодні я прошу не шантажувати міську раду. Сьогодні розглядається формальний документ. Це просто план, програма розгляду детальних планів. І все, нема тут нічого. Взагалі, стосовно цього документу. Що стосується сьогодні наших троєщанців, деснянців, які знаходяться в залі. Я прошу, це люди, які пройшли складний шлях до того, щоб вирішити питання не за рахунок якоїсь політичної партії, не за рахунок сьогодні міста Києва, бюджету міста Києва. Вони хочуть своїми силами вирішити питання, коли їх обманули в свій час Войцеховський. І тому, чому сьогодні ми не можемо це зробити? Скажу більше, не треба маніпулювати 400 гектарами землі. На цій землі буде лікарня, на цій землі буде збудована соціальна інфраструктура, на цій землі буде сервісне обслуговування. І мешканці, які будуть проживати в місті Києві, які будуть працювати і платити податки в місто Київ, в казну міста Києва. Колеги, я прошу повернутися до... Дякую. Колеги, ставлю пропозицію пана Зубка. Повторно ставимо на голосування пропозицію щодо внесення як невідкладного проекту рішення про затвердження міської програми створення містобудівної документації в місті Києві. Ставлю на голосування цю пропозицію. Колеги, прошу визначатися. За
За 62, проти 24, утрималось двоє. Рішення прийнято. Я запрошую до трибуни суб'єкта подання головного архітектора міста Києва пана Свістунова. Колеги, поки хотів доповісти вам, як і обіцяв, які були вчинені дії на ті протокольні доручення, які були здійснені київським міським головою на першій частині нашого пленарного засідання. Була скликана погоджувальна рада, яка дала доручення суб'єкту подання внести зміни і надати нам інформацію з приводу тих договорів, по яких переліку територій, щодо яких ведеться активна робота щодо розроблення та заключення договорів на розробку проєктів детальних планів території, а також перелік територій, щодо яких заключені договори на розробку проєктів детальних планів територій, і які знаходяться на початковій стадії, і тих, на які договори ще не заключені. За результатами цієї роботи, з тих 212, які початково були в програмі, залишилось 94 детальних плани території, які 94 фактично територія, на які заключені договори оренди і чи ведеться активна робота щодо розроблення. Також була пропозиція від депутатського корпусу обмежити термін дії цієї програми 31 грудня 2018 року і протягом осені 2018 року розробити нову програму на 2019-2021 роки. Також з такою пропозицією депутатського корпусу погоджується суб'єкт подання, тому при голосуванні будемо голосувати цей проєкт рішення за основу. Потім я зачитаю ті пункти, які на вимогу депутатського корпусу пропонується виключити. І також будемо ставити окремо на голосування правку з приводу обмеження терміну дії цієї програми. Олександр Вікторович, прошу короткої доповіді з цього приводу. Я поки поінформував за результатами тих дій, які були вчинені нами. Будь ласка. Перш за все, я хочу подякувати тим, хто проголосував за продовження цієї програми. Особисто для мене, як для головного архітектора міста, це були дуже важкі дні, важкий тиждень, тому що те, що від мене вимагали, це суперечить моєму ставленню, в принципі, до міста. Тому що для мене не існує людей, які проживають на лівому берегу, на правому березі, тому що необхідно нам розуміти, що у нашого міста є потреби по всіх територіях. Переді мною поставили задачу визначити, які території для міста Києва найважливіші. Це зробити неможливо, тому що немає таких територій, де немає проблем в місті Києві. Це стосується не житла, це стосується не забудовників, які працюють в нашому місті. Це стосується транспортної інфраструктури, це стосується інженерного забезпечення, це стосується лікарень, дитячих садок та шкіл. До мене дуже багато звернень йде з цього приводу. І на вихідних днях я зустрічався з мешканцями різних районів, які потребують вирішення тих чи інших питань. Я дуже вдячний, що на сьогоднішній день ми з вами переходимо до обговорення цього питання, тому що я прийняв рішення, що ті проекти, які дуже знаходяться в активній фазі по розробці і по праці з мешканцями, які на сьогоднішній день потребують опрацювання. Я дуже вдячний тим людям, які дають мені ті цифри, які ніхто з нас не бачить. Я на сьогоднішній день розумію, що відбувається в Дарниці, в Харківському масиву, що відбувається у нас в Голосіївському районі, в Солом'янському районі. Жоден документ таку інформацію нікому з вас і мені не надасть. Я кожного дня спілкуюся з розробниками не для того, щоб вони затвердили свій детальний план території, тому що я маю саму актуальну інформацію. Я вам обіцяю, що восени буде розроблена нова програма. І ця програма буде розроблена не з мого слова, а зі слів депутатів, які сидять в цьому залі, голов районів, всіх структурних підрозділів КМДА, для того, щоб я мог отримати актуальну картину по проблемам нашого міста.
дійсно було вилучено більш ніж 100 детальних планів території. І тому я дуже прошу вас подовжити цю програму. Це дасть змогу вирішити нам питання, які на сьогоднішній день є в нашому місті. Ми всі розуміємо, що жоден детальний план території не приймався скоріш там, ніж 8 або 7 місяців. Ми розуміємо, що ця подовження цієї програми дасть змогу рухатися у інших напрямках, які пов'язані з землею, які пов'язані з нашою інфраструктурою, які пов'язані з тим, щоб люди могли отримати дозвільну документацію. Якщо стисла, то ці 95, вони далися дуже-дуже важко для мене особисто, як для головного архітектора. Дякую. Я можу розказати. Я ж про що говорю. Колеги, хто має запитання, будь ласка, запишіться, будь ласка, пане Васильчук. Будь ласка. Дивіться, в нашому місті не тільки є проблематика з забудовниками, так? У мене окреме до них ставлення. В мене є проблема по щільності населення, по спроможності наших мікрорайонів, є проблема по забезпеченню соціальною інфраструктурою, ну а насамперед це проблема нашої спроможності інженерно-транспортної інфраструктури. Тому що аналіз по червоних лініях і спроможності наших артерій – це величезна робота по розрахунках і чисельності населення та міграції населення, яка відбувається з ранку до вечора. Для того, щоб ці розрахунки зробити, це величезна робота. І по кожному мікрорайоні. Тому що, що у нас відбувається? Проблематика дитячих садків, вона впливає на все місто. Чому? Людина працює в одному місті, живе в іншому, дітей возить в третє місто, в школу вона возить в четверте місто. За рахунок цього у нас є величезне навантаження по нашій інженерно-транспортній інфраструктурі. Іменно майже кожен фахівець, який займається містобудівною документацією, я вимагаю, вони отримують саме останні показники по дошкільних навчальних закладах та по загальній освіті. Тому що в нас є детальні плани території, які розробляються ще з 14-го, 15-го, 16-го років. І завдяки запитам, які ми отримуємо, ми маємо об'єктивну картину, що відбувається взагалі у нас в освіті. Тому що міграція населення не в місті Києві, а по всіх регіонах, це пов'язано і з Кримом, це пов'язано і з Востоком, зі Східом. Ця картина збільшення учнів, вона величезна. Щоб їх вирішувати, нам необхідно розуміти спроможність наших шкіл та дитячих садків. Реконструкція шкіл, можлива вона чи неможлива. Тобто на сьогоднішній день в цих детальних планах території, які опрацьовуються максимально, ми маємо картину по всіх напрямках, які на сьогоднішній день місто повинно бачити. Ми виключили більш ніж 100 детальних планів території. Це ті детальні плани території, які не перебувають в активній фазі, ті, які вже затверджені, тобто ми їх також викинули, ті детальні плани території, які на сьогоднішній день не є актуальними для міста. Тобто вони не вирішують ні соціальні потреби, ні інженерно-транспортне забезпечення, ні ще будь-що. Дякую, колеги. Олена Враменко, будь ласка. Шановний Віталій Володимирович, шановний Олександр Вікторович, шановні колеги. Я хочу, Олександр Вікторович, звернутися до вас з проханням від громади Дніпровського району, тому що до мене є звернення від гаражно-будівельного кооперативу «Сигнал», який розташований за адресою Малишка, 6. Він збудований як капітальна споруда та зареєстрований, введений в експлуатацію ще 50 років тому. Але, на жаль, сьогодні ці
303 члени гаражно-будівельного кооперативу не можуть оформити земельну ділянку, тому що на даній території немає затвердженого детального плану території. Тому я вас дуже прошу територію в межах Броварського проспекту та вулиці Малишка обов'язково включити в даний перелік детальних планів території. От, якщо воно включено в підпункт 108, то відповідіть, будь ласка, мешканцям Дніпровського району, що першочергово цей детальний план території буде замовлений, і ми його зможемо розглянути на сесії Київської міської ради. Дякую. Якщо по цьому детальному плану території ведеться активна робота, то я запам'ятав, що це за детальний план території. В нас відбуваються постійно наради по тих детальних планах території, які розробляються. На сьогоднішній день суспільство, депутати і всі активісти і громадяни, які не байдужі до міста, вони залучаються до цих процесів. Ми вже чітко розуміємо, що жоден детальний план території не пройде так, як могло це відбутися там у 2014 або 2015 роках. Суспільство дуже змінилося. І стосовно гаражних кооперативів, визначає це проєктувальник. Проєктувальник визначає, що і як буде відбуватися з територіями та землями на перспективу. І якщо він є і включений в нашій програмі, так, я буду сподіватися вирішити максимально швидко це питання, щоб розробник надав свій календарний графік по проходженню цього детального плану території. Дякую. Будь ласка, Наталія Шульга, готується Вадим Васильчук. Наталія Шульга, об'єднання «Самопоміч». Мені дуже симпатична ваша фразіологія про те, що будівельники вас не цікавлять, а цікавлять саме громадяни і інфраструктура. Але розумієте, ми не чуємо цього і не бачимо цього. Люди йдуть за житлом. Вони не вимагають там ні дороги, ні садочка, ні школи, ні поліклініки, нічого. Ви розумієте? І так, як подається ця інформація, вона призводить виключно до скандалу, до блокування. В той самий час, паралельно, ми бачимо за рік на Сокарках виріс цілий мікрорайон, знову ж таки, з проблематичними питаннями інфраструктури. Микільська Слобідка росте, як гриби після дощу, без мостів, тунелей, доріг, взагалі розв'язок, нічого. Вона вже захлинається лівобережна. І знову тисячі квадратних метрів. Прошу прокоментувати. Вас включений мікрофон, будь ласка. Я вибачаюсь. Я відповім. І дуже коротко. Тому що ми з вами сьогодні черпаємо ті помилки, які відбулися раніше. Це місто буде. Це моє рішення? Моє рішення максимально вивчити проблематику в цьому місці для того, щоб. Для того, щоб ми зрозуміли, що в нас буде відбуватися надалі. Нам повинні розрахунки, нам повинні цифри, ми повинні розуміти, що це наука, яка вивчає проблематику нашого міста, по щільності населення, по потребах, по приросту. І тому, що ми говоримо, що у нас є осикраки, нам необхідно тоді зрозуміти, коли це відбувалося, коли виділялися ці землі. Що ми сьогодні маємо? Щоб ми побачили будинок, ця історія може йти там 10 і 15 років. Тому сьогодні ми повинні вирішувати ті питання, які в нас є. Що маємо, то маємо. І в зв'язку з цим ми повинні працювати, в зв'язку з цим нам необхідні ці розрахунки, щоб бачити, щоб нам, скажімо так, будувати перешкоди для того, щоб Дякую, забудовник не збільшував свою щільність. Будь ласка, Вадим Васильчук, готується Святослав Кутняк. Доброго дня. Вадим Васильчук, об'єднання «Самопоміч». Ну, по-перше, у мене питання, що в нас тільки що відбулося в цій частині? Тобто в цій частині у нас дійшла, дивіться, яка кількість громади, в тій частині бійка з охороною. Пане Васильчук, я займаюся наведенням порядку. Це наведення порядку? Тоді наведіть його, пане головуючий. Добре? Перше. Друге. А по ДПТ. Я хотів би почути, яким чином у нас враховані, от я чув по освіті особливо, от постійно на комісію освіти ми приходимо, і я перепрошую за таку термінологію, ну, знаєте, виглядає, що ми як це повідбуваєли. Комісію освіти зробили, тому що хоча займається це земельна, містобудівна, видають відповідні документації, а шкіл як не було, так і нема. Потім приходить громада, яка просто надзвичайно стурбована тим, що, наприклад, не вистачає семи шкіл-садочків на ті голосії Отеремки-2,
не вистачає на Крушельницького школи, не вистачає на Троєщині, зокрема на Десі. І ми це все постійно мусимо вислухати. А ті, хто приймають і хто їх виконують, не дають пропозиції. А потім ми отримуємо в комплексі зразу 220 ДПТ, без жодного. Навіть зараз ми обговорюємо кота в мішку. Ви сказали, виключено, де це в проєкті рішення. Жодного кроку, нам нічого не роздало. За що депутати будуть голосувати? Дякую. Це більше я прокоментую цю ситуацію. Буде запропоновано одразу проєкт рішення в такому вигляді, як ми дали доручення розробнику на погоджувальній раді. Ми дали доручення всі ті договори, по яких вже ведеться робота, заключені договори залишити, всі решта, які нові планувались, наразі виключити і протягом осені розробити нову програму на 19-21 роки. Ми усвідомлюємо, що протягом цих кількох місяців, які залишаються, може бути прийнятий, я не знаю, якийсь десяток детальних планів території, які будуть надважливими. Решта все буде прийнято в програмі, яка буде розрахована на 19-21 роки. Всі зауваження, які були у депутатського корпусу, розробник вже буде враховувати. Тому будемо ставити на голосування спочатку за основу документ в такому вигляді, в якому він є, потім виключати згідно з тих матеріалів, які підготував суб'єкт подання, всі детальні плани територій. Тут не йде мова про конкретні території, йде мова про сам підхід. Там, де заключені договори, їх залишилось, таких, якщо я не помиляюсь, 94. Решта всі будуть виключені з цієї програми, а ця програма буде продовжена тільки до 31 грудня 2018 року. В 19-й рік ми повинні зайти з новою програмою розвитку містобудівної документації. Оце ми будемо підтримати депутатам. Спочатку за основу, потім правки щодо виключення, правки щодо зміни терміну і тільки потім в цілому голосування. Суб'єкт подання на таку хронологію погодився на доручення голів фракцій. Будь ласка, Кутняк, готується Зубко. При всій повазі, по-перше, я просив би надати слово також громадському активісту в кінці виступу Андрію Бобровському. Це по-перше. По-друге, я думаю, Володимир Володимирович, коли будуть розглядатися питання скандальні по Шевченківському району і, наприклад, будуть мої проекти рішення, ви так само дозволите завести сюди громаду, щоб люди бачили, що то не забаганки Кутняка, а дійсно стоїть громада. Не тільки в кулуарах, а прямо в сесійній залі. Наступний момент. Це неприпустимо, коли приймаються навіть такі програми і у депутатського корпусу. Ми не знаємо, які ДПТ будуть виключатися, які не будуть. В даній програмі ми не знаємо навіть, яка площа буде даних ДПТ чи ні. Ваші слова, що до кінця року, ну, можливо, десь десяток ДПТ приймемо, вибачте, це тисячі гектарів. А так як у нас кожний ДПТ суперечить генеральному плану, то там будуть не школи і не садочки, а там буде багатоповерхова забудова, наближено коло людей, які наближені до міського голову. А щодо садочків і шкіл, то навіть тих ДПТ, де це передбачається, лікарні, то вибачте, в Троєщині 1 000 000 м2, то одної поліклініки не вистачить. У мене будуть пропозиції по зняттю даних питань, які я просив би ставити на голосування. Зараз ставлю на голосування вашу пропозицію щодо надання слова. Пропозиції щодо виключення. Якщо ви перестанете говорити безперебійно самі, дасте мені можливість. Я поставлю на голосування пропозицію щодо надання слова. Потім пропозиції щодо виключення я надам надам вам змогу зробити після того, коли буде проголосовано за основу. Колеги, щодо надання слова, ставлю на голосування пропозицію Кутняка, будь ласка. За 79, проти 0, утримались 1, рішення прийнято. Будь ласка, ви маєте можливість. Андрій Бобровський, будь ласка. Прошу вкластися вас в регламент 3 хвилини, по можливості. Доброго дня, шановні присутні, шановна президія. Мене звуть Андрій Бобровський, я представляю комітет протидії незаконним забудовам. В Києві за останні декілька років таких гарячих точок по незаконним забудовам з'являється кожного місяця мінімум по одній. І мінімум по одній на кожній з цих забудов відбуваються сутички, бійки,
наголос преси, і після цього вже якось ця справа по цим забудовам зрушиться з міста. Що я хотів би попросити, що оці детальні плани територій, які начебто кожен з детальних планів території, начебто нічого поганого в собі не несе. Він і розглядає і соціальну інфраструктуру, і мережі, і житлову забудову. Це все добре. Але оскільки у нас детальні плани територій і в цій програмі 220, якщо навіть ми 100 знімемо, вони суперечать генеральному плану. Тобто, я хочу сказати, що у нас генеральний план не дотримується, не виконується. І якщо розглядати оці детальні плани території, як цеглинки, як от стіни нашого міста, да? І якщо кожен детальний план території буде розглядатися окремо, а не в концепції генерального плану, то ми такого набудуємо за найближчі 2 роки, що місто стане. У нас зараз з лівого берега на правий існує 5 мостів, 6-й досі не можемо добудувати. І якщо зараз пробки з кожним днем, вони продовжуються зранку на годину пізніше, починаються ввечері на годину раніше. Я прошу всіх депутатів проголосувати за те, щоб оці детальні плани території були проголосовані, розглянуті лише після того, як у нас буде зрозуміла ситуація з генеральним планом. І у кожного депутата на окрузі можлива ситуація, коли раптово з'явиться якась незаконна забудова і прийдуть люди говорити і з вас запитають, що ви зробили для того, щоб тут не було цього будинку, який потім буде проблемою для всього району. І останнє, хотів би сказати, що, шановні ошукані вкладники, мені шкода, що ви потрапили в таку ситуацію, але оця ситуація, яку ви самі потрапили, якщо зараз заради вас проголосують оці детальні плани території, то в наступному, в майбутньому, я думаю, що можлива така ситуація, коли забудовник так само буде незаконно забудовувати, а потім приводити ошуканих вкладників для того, щоб проголосували за черговий детальний план територій. Будь ласка, подумайте, що буде далі з містом. І люди вас підтримують. Дякую. Дякую вам за ваш виступ. Будь ласка, Іван Картавий, готується Олег Макаров. Доброго дня, Іван Картавець, Українське об'єднання «Свобода». У мене питання. Ви знаєте, зараз прийняли нові ДБНи. Чомусь вони не публікуються досі в «Урядовому кур'єрі», хоча пройшли всі строки. Ви всі знаєте, що ці ДБНи, вони повністю перекривають ці детальні плани території, тому що і по висотності, і по вони були розроблені, по суті, для того, щоб було краще жити мешканцям в місті Києві, в тому числі. Вони не публікуються, я розумію, що вони не публікуються саме тому що у нас є такі от детальні плани території, і київське лобі, навіть Мінрегіонбуд задавило так сильно, що вони не публікують ці покращені ДБНи. От ви кажете, що необхідно робити детальні плани території для того, щоб будувати школи і садочки. Я вам наведу приклад. 2,5 роки тому був прийнятий детальний план території селища Биківня, так само розказував про те, що там будуть школи і садочки. Весь цей час будується в Биківні тільки житло. Нічого, окрім житла, там не будується. Ні шкіл, ні садочок. Оце от єдине, що добудовують школу, яка 10 років стояла, але вона не вирішує навіть 30% потреби мешканців Биківні. Тобто... Дякую, пане Іване. Будь ласка, Олег Макаров. Олександр Вікторович, я прошу повернутися до трибуни, бо є запитання від депутатів до вас. Будь ласка, щоб ви мали можливість відповідати. Будь ласка, Олег Макаров. Я хочу нагадати, що питання, яке зараз ми розглядаємо, було виключено з порядку денному минулий четвер з формулюванням в зв'язку з тим, що воно було подано з порушенням регламенту Київської міської ради. І подивіться, яким чином, якою ціною міські очільники намагаються прийняти цей документ. Вони взяли в заручники жителів Троєщини, жителів одного будинку, 4 роки не вирішуючи їх питання, маючи можливість це зробити, маніпулюючи їх почуттями, бажаючи прийняти 213 детальних планів територій, в тому числі їх детальний план території, де 400 гектарів. Інші способи є вирішення питання, більш термінові. Я вважаю, що ті способи, які ви вибираєте, шановний головний архітектор, вони до вас і повернуться.
Я шкодую, я дуже шкодую, що наші нащадки будуть згадувати це скликання Київської міської ради. На жаль, і мене будуть згадувати. Але ви є винним в тому, що відбувається зараз в місті Києві. Прошу прокоментувати. Методи. А знайдіть, будь ласка, людину в Києві, або кожну людину тут спросіть, були до мене звертання або мої звертання до людей, щоб вони приходили. Знайдіть, будь ласка, день, два, рік вам можна взяти, ви не знайдете цю людину. Тому я головний архітектор міста Києва, тому що жодна людина не може сказати, що мені давала хабар, або я звертався для того, щоб були будь-які маніпуляції в нашому місті. Чому ви так ставитесь до мене? Я не розумію. Тому що в мене, дозвольте, я відповім. Ви кажете, що зараз відбувається маніпуляції. Я розумію, що ні. Ви відстоюєте свою честь і гідність, але зараз обговорюємо питання програми. Я відповім. Будь ласка. Те, що у нас відбувається з людьми, це питання не одного, не один рік, і не два, і не три. Ви всі це знаєте і розумієте, тому що це відбулося. Тому що система в нас така була недосконала. Тому що в нас дуже багато є огрехів, тому що в нас є непорядні люди. Але сьогодні нам необхідно вирішувати ті проблеми, які стоять в нашому місті. Для мене не існує ні політиків, нікого. Є кияни. Ось ці кияни, які прийшли, вони з своїм проханням прийшли. Там в калуарах люди зі своїм проханням, ну ви ж жодного не знайдете, котра людина могла зі мною о чомусь домовляти. Дякую. Будь ласка, Юрій Сиротюк, готується Володимир Бондаренко. Колеги, я пропоную виступи від фракцій. Нагадаю, що ще буде голосування за основу, а потім ще будуть можливість вносити правки. Будь ласка, Юрій Сиротюк, Бондаренко готується. Юрій Сиротюк, фракція Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Шановний Віталій Володимирович, я зараз звертаюся до міського голови. От сьогодні тут знаходяться люди, які постраждали не просто від Войцеховського, а від продажних чиновників. Віталій Володимирович, сьогодні тут сидять люди, які не просто від Войцеховського постраждали, а від продажних чиновників, від прокурорів, які це кришували. Давайте зараз, сьогодні, вирішимо питання цих людей. Давайте сьогодні вирішимо конкретно питання по цих двох будинках. Давайте, щоб сьогодні люди пішли і знали, що їх більше не мучать. Це раз. Друге. Віталій Володимирович, я вже вам говорив, програма оновлення містобудівної документації припинила свою діяльність минулого року. Я зараз упущу, як вона продовжувалася, але вона припинила діяльність минулого року. Що мали робити чиновники? Підготувати в кінці минулого року якісну нову програму, провести її згідно регламенту, внести на розгляд. Маємо п'ятий місяць. Замість професійної хорошої роботи ми маємо спробу продовжити стару програму. Яка є проблема з старою програмою? В старій програмі написано пріоритет. Першим ділом ухвалити новий генеральний план розвитку міста, щоб ми розуміли, як розвивається місто. Що для цього треба зробити? Я прошу вас дати профільне доручення, щоб ми провели аудит виконання попереднього генерального плану розвитку міста. Чи достатньо квадратних метрів житла? Чи достатньо доріг? Чого не вистачає? Що у нас з колекторами? І тільки після аудиту, розуміючи, де є перекоси. Наприклад, кажуть, що вже достатньо набудовано житла, але недостатньо об'єктів соціальної структури. Тільки після того, як ми проведемо аудит, ми маємо ухвалити новий генеральний план розвитку міста. І потім міста третього тисячоліття, сучасного європейського міста. Місто, де ми затиснуті корками, а місто, де комфортно жити. І замість того, щоб так дискутувати, ми зараз якимось способом знову створюємо напругу і намагаємося продовжити ту програму, до якої у багатьох є питання. Яка сама по своїй суті викликає багато занепокоєнь в мешканців, яка є спробою узаконити якісь незаконні забудови. І тому би все-таки хотілося, щоб цей сьогоднішній урок ми винесли всі разом. Хотілося б все-таки, щоб ми більше не поверталися до того. Але я вас дуже прошу, Віталій Володимирович, є люди. Давайте ми от сьогодні конкретне питання конкретних людей політичною волею вирішимо. Незалежно від цієї загальної дискусії про програму оновлення містобудівної документації, про детальний план території Троєщини, який комусь подобається, нам він не подобається. Але давайте не робити людей заручниками. Це найголовніше, що сталося, що ми сьогодні людей зробили заручниками політичної дискусії. Давайте виділимо їм 2 гектари землі, давайте проголосуємо за них, давайте відстоювати це в судах, давайте пана Слончака заставимо працювати і написати грамотне юридичне рішення. І це буде правильно, а не
пропихати купу детальних планів території. Дякую, слава Україні. Юрій Миколаївич, як це не дивно, але я погоджуюсь з більшістю ваших тез. Я дуже прошу виконавчий орган взяти урок, які ми отримали проблеми при продовженні старої програми і при розробці нової врахувати ті зауваження, які ви чуєте від депутатського корпусу. Володимир Бондаренко, будь ласка. Дякую. Володимир Бондаренко, «Батьківщина». Шановні друзі, ви помітили, що сьогодні Віталій Володимирович знайшов час прийти на наше сесійне засідання, тому що воно набирало таких обертів політичних чи гарячих таких суперечок, що він знайшов. От недавно він не знайшов часу прийти на серйозну розмову з проблем ЖКХ. Оці люди, які сьогодні стоять отут, вони завтра прийдуть до нас, бо в них не буде опалення, в них не буде води, у них буде проблема добиратись туди на транспорті, який чомусь в два рази став дорожчим. Я не знаю, хто це аналізував. Так от ви тоді не знайшли. На слідуючий день чи через два дні ви провели там віденський бал. Ми дуже раді, що ви танцювали там разом з різними кадрами, Суркісом і так далі. Але звертаю вашу увагу, що проблеми житлово-комунального господарства сьогодні найважливіші в Києві. А стосовно сьогоднішнього візиту великої кількості людей, я повністю підтримую керівників двох фракцій, які перед цим виступали, стосовно вирішення питання цих людей. Хоча у мене є до них також питання. Колись один аферист Войцехівський купував їх і тисячі інших людей дешевизною квартир. Він купував, перебиваючи своїх конкурентів. Так. Ні, це правда. Так от, вибачте, будь ласка, сьогодні вони потрапили в цю пастку, з якої немає виходу. Ну. Колеги, я прошу тишини в залі, будь ласка. Я прошу пробачення. Друзі, я звертаюсь, колеги. Шановні присутні на засіданні, дивіться, я звертаюсь до вас. Я не використав шматочок свого регламенту. Володимир Дмитрович, я зараз дам вам можливість завершити. Я звертаюсь до всіх присутніх в залі, особливо до тих людей. Ви можете вирішити ці питання звичайним, нормальним способом. Були запропоновані по конкретним адресам, а тягнути сюди десятки, сотні ДПТ – це наруга над Київрадою, над киянами, які живуть у місті, яке вже перетворилося в бедлам, яким проїхати не можна і вийти на вулицю не можна. Дякую, Володимир Дмитрович. Колеги, чи є ще наполягання на обов'язковому виступі від фракцій? Ніхто не наполягає? Колеги, ставлю на голосування зазначений проект рішення за основу. Були правки комісії? З правками профільної комісії. Прошу визначатися. За основу голосуємо, колега. З правками комісії. За 64, проти 32, отрималось 0. Рішення прийнято. Шановні колеги, щодо пропозицій по на виконання рішення Погоджувальної ради, є пропозиція з додатку до проекту рішення про внесення змін до рішення Київської міської ради номер 518/106 від 13 листопада 2013 року про затвердження міської цільової програми створення містобудівної документації в місті Києві з переліку містобудівної документації для внесення змін та територій для розробки містобудівної документації в місті Києві виключити наступні позиції. Колеги, увага! Всі пункти з 1 по 31, всі пункти з 34 по 41, також пункти 46. З 1 по 31, з 34 по 41, а також пункти 46. 61, 62, 64, 73, 73, 77, 111, 115, 129, 130, 133, 134,
Запишіть пункти, у вас буде час. Я можу дуже повільно читати. 141. Всі пункти з 143 по 158. Всі пункти 160 по 196. Всі пункти 198 по 210. 160 по 196. 190, наступний 198 по 210. Наступний 112. Також 213. Перепрошую, 212 та 213. Колеги, ставлю на голову... Увага, колеги! Колеги, це всіх стосується. Колеги, шановні друзі, я прошу хвилинку, увага, це всіх стосується. В першу чергу стосується мешканців, які присутні зараз на пленарному засіданні. Я до всіх звертаюся, мешканців. Пане Башлаков, до всіх, до вас в першу чергу. Зараз голосується те рішення, яке ви просили нас прийняти. Я дуже прошу зберігати спокій, не вести дискусію з депутатами, бо тільки, якщо ви будете заважати, ми не зможемо цього зробити. Будь ласка, ми вже зараз не вчиняємо ніяких дій по тому, щоб не було присутніх людей, які не отримували підтримки голосуванням, але я дуже прошу розуміння і допомогти проводити засідання в тишині і порядку для того, щоб ми могли мати результат. Я прошу уваги колег, я ставлю на голосування правку, погоджену з суб'єктом подання щодо виключення озвучених мною пунктів на стенограму з цього проекту рішення. Виключаємо, колеги, ці детальні плани території. Ставлю на голосування, визначаємось. За виключення, колеги. За 80, проти 0, утрималось 0, рішення прийнято. Колеги, я би хотів звернути увагу, зараз багато депутатів побачили ті детальні плани території, які для них важливі, де є соціальні об'єкти на їхніх округах. Ми їх зараз виключили з програми. Ми розуміємо, що вони знаходяться в такій, немає заключених договорів, вони знаходяться в такій стадії готовності, що найближчим часом, навіть якби вони були в програмі, вони не могли б бути проголосовані. Колеги, я прошу хвилинку уваги і прошу мою інформацію взяти до відома. Ці детальні плани території будуть включені в нову програму і в осінь і проголосовані протягом 2018 року вже нова програма. Колеги, наступно ставлю правку на голосування. Ставлю правку спочатку ті, які ми проговорили на Погоджувальній раді, потім всі решта. Ставлю на голосування правку щодо зміни терміну продовження програми, а саме викласти, що термін дії цієї програми завершується 31 грудня 2018 року. Прошу визначатись, колеги. За 56, проти 3, отрималось 0, рішення не прийнято. Колеги, я прошу, це було таке рішення, на таке рішення погодився суб'єкт подання в зв'язку з вимогою депутатського корпусу. Я прошу колег цю інформацію врахувати і цю правку підтримати. Ставлю її повторно на голосування щодо обмеження терміну дії програми до 31 січня 2018 року. 31 грудня 2018 року. З
За 56, проти 2 отримались 0, рішення не прийнято. Можливо, є інші терміни, колеги, які є пропозиції? Будь ласка, в кого є правки по термінах, записатись до обговорення. Будь ласка, Іван Картавий. З цього є правки? Колеги, щодо сроку є пропозиції? Колеги, я прошу технічні служби скасувати список записаних і записуватись депутатів, які мають правки до того проєкту рішення, який був нами проголосований за основу. Будь ласка, Сергій Гусовський. Колеги, ну це великий сум, те, що зараз відбувається. Попри це, маю просто показати вам листок, який отримав щойно в кулуарах від активістів. Він стосується пункту 197. Це ціла сторінка, в якій йдеться про проблему в рекреаційних закладів в районі Святошинських Ставків. От тут купа зауважень, купа тез щодо того, що треба виключити пункт 197 з даної програми. Це от просто інформація про один з пунктів, а там їх 200. Зрозуміло, що зараз зачитали 100. Ну, принаймні, от символічно, прошу поставити на голосування, виключити пункт 197. Коли ви зачитували, там була ціла низка пунктів з 180 по 196, потім 197 оминули, і з 198 далі. Так от я прошу виключити 197. Це символічне голосування, воно не вирішує проблеми в цілому, але воно покаже, ну що це за справді театр абсурду. Прошу зняти пункт 197. Колеги, ставлю на голосування правку пана Гусовського щодо виключення пункту 197. Прошу визначатися. За 72, проти 0 утримались 3, рішення прийнято. Будь ласка, Міщенко. Шановні колеги, шановний Володимир Володимирович, я прошу поставити на голосування срок закінчення даної програми 25 грудня 2018 року. Дякую. 25 грудня. Так. Колеги, ставлю на голосування пропозицію пана Міщенка. За 58, проти 0 утримався 1. Рішення не прийнято. Будь ласка, Юрій Сиротюк. Юрій Сиротюк, фракція Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Я не знаю, як пан Володимир записувати це рішення, але я прошу, щоб він роз'яснив залу, що максимальний термін продовження програми будь-якої 5 років. В грудні спливає 5 років. Ви не можете цю програму проголосувати на 3 роки. Я не знаю, як його пропустить юридичне управління. Тому, якщо ви не скоротите термін, вона просто її оскаржить будь-хто. Тому що вона вже 5 рік. Більше продовжити не можна. Дякую. Юрій Миколаївич, так я вношу пропозицію щодо скорочення терміну, а ви не підтримуєте її. Будь ласка, Святослав Кутняк. У мене буде кілька правок. По-перше, що стосується самого проекту рішення, я просив би, по-перше, поставити на голосування, виключити пункт 2, де пишеться встановити, що розробка внесення змін містобудівної документації у місті Києві здійснюється відповідно до міської програми створення нової містобудівної документації у місті Києві. Я хотів би зазначити, що у нас розробка повинна містобудівної документації здійснюється відповідно до закону України, який регулює все це, а не до міської програми. Чи у нас міська програма на рівні міста Києва вже переплює закон?
чи ви поставили себе вище закону, нинішня влада? Я просив би виключити даний пункт, тому що цей даний пункт дозволяє вам і далі фальсифікувати, прикривати очі на незаконне беззаконня, яке відбувається. Тому я просив би його виключити. У нас все на рівні закону, роз'яснення Мінрегіонбуду регулюється. Тому той пункт другий треба виключати. Це є злочин. Це якраз легалізація всіх злочинів, щоб потім ви самі себе, якщо подадуть в суди, то ви будете чисті і пухнасті. Вибачте, дійтесь по закону і виключайте пункт другий. Це перша правка, потім в мене ще буде правок по детальним планам території, просив би поставити зараз це на голосування, а потім по детальним планам території. Ставлю на голосування правку Кутняка, прошу визначатись. За 37, проти 1, утрималось 32. Рішення не прийнято. Будь ласка, Кутняк. Вам зачитувати по одному кожному детальному плану території з аргументації. Я тоді просив би виключити 68-й. На моє переконання, це найрезонансніший детальний план території Шевченківського району теоретично може бути. Це територія Татарка та Лук'янівки. Не так давно, тиждень тому назад, буквально була зустріч з Дальним Володимиром Кличко, якраз по одній із забудов мікрорайону Татарки, то я можу зазначити, що детальний план території, який зараз розробляється, але я бачив чорнові варіанти попередні, то вибачте, там відбувається абсолютно легалізація всіх незаконних забудов, які є на мікрорайоні Татарки. Я можу перераховувати по кожній вулиці цей незаконний план, але я б зазначив, що там в тому детальному плані території немає жодної школи, жодного садочку в мікрорайоні Татарки. Зате легалізація відбувається всіх незаконних забудов. Тому я просив би поставити на голосування і виключити даний детальний план території 68. Те, що він там розробляється, немає жодних гарантій, що його не приймуть якраз до грудня місяця. Якщо треба провести десятки тисяч людей, то, будь ласка, приведу і в кулуари, в тому числі в сесійну залу. Тому просив би виключити 68 пункт і надати слово для наступного виключення пункту. Дозвольте доповісти. Ви цей детальний план території не бачите ні на громадських слуханнях, ні на містобудівній раді. Виключно тому, що цей район дуже проблемний, я згодний. А для того, щоб зрозуміти, яка проблематика і що... Ну, знову ж таки, цей детальний план території, дійсно, він дуже проблемний, тому що там склалося дуже складний рельєф, там дуже багато гаражів, там дуже багато житла. І тому нам необхідно розуміти спроможність взагалі цієї території, тому що він вирішує питання також не тільки міського значення, не тільки районного значення, а міського, тому що нам необхідно розуміти, яким чином у нас буде на правому березі йти Подольсько-Воскресенський мостовий перехід. Він також чіпляє цю територію. На цій території необхідно робити розширення транспортної інфраструктури, розширення червоних меж, необхідно збільшувати кількість дитячих садків та шкіл. Тому цей детальний план території на сьогоднішній день не задовільняє департамент, і над ним на сьогоднішній день працюють. Тому жодних дій стосовно цього детального плану території не вчинено. Але робота мені дуже потрібна. Мені необхідно, щоб ми вирішили наприкінці це питання. На сьогоднішній день в нас же нічого не загрожує. Ми же говоримо про те, що термін срок цієї програми не дозволить прийняти цей детальний план території. Але мені потрібні підстави, щоб проєктувальник мав право проєктувати на цьому місці. Ви розумієте? Ви знаєте, кількість лікарень, яка є на тій території? Кількість будинків, які по щільності перебільшують і які впливають? Так. І я це починаю розуміти, тому що є детальний план території, над яким працюють проєктувальники. Ви вибачте, будь ласка, але зняття, ми говоримо не про затвердження, ми говоримо про дозвіл на проєктування. Ми просимо просто дозвіл для того, щоб нам дали таку змогу зрозуміти, що відбувається в тім чи іншому мікрорайоні. Дякую. Володимир Володимирович. Дякую. Ставлю на голосування правку Кутняка, прошу визначатись. За 37, проти 0, утрималось 37, рішення не прийнято. Ще є правки, Кутняк, будь ласка. Мене дивує риторика
пана Свистунова, тому що тільки що виключали 197 пункт, який так само розробляється, і треба розбирати всі ситуації. Ви повинні і так розбиратися, незалежно від детальних планів території. Ви повинні розуміти, яке там навантаження, що і як. Те, що ви кажете міського значення, то у вас кожен ДПТ не міського значення, а виключно одного клаптика землі. І те, що немає лікарень дитячих садочків в мікрорайоні Татарки, в їх нової не з'явиться. А те, що ви легалізуєте кожну забудову, то про це треба говорити. Бо чомусь, коли захищаєте детальний план території, ви говорите тільки про садочки, лікарні, розширення доріг. Ще скажіть, пішохідний перехідний міст повинен бути між метро Лук'янівка і Татарка. Да 100% повинен бути. Тільки в ДПТ його не буде. А буде легалізація виключно незаконних забудов. Я просив би поставити на голосування наступний пункт, зняти тут. Безпосередньо пункт 45. Територія в межах вулиць Глибоцької, Кудрявського узвозу, Артема, Вознесенського узвозу. Просив би поставити на голосування зняття даного дальнього плану території. Дякую. Ставлю на голосування. Прошу визначатись, колега. За 36, проти 0, утрималось 40. Рішення не прийнято. Васильчук, будь ласка. Васильчук, будь ласка, я надам ще вам слово. Доброго дня, Вадим Васильчук, об'єднання «Самопоміч». У мене також є правки, але хотів особливо попросити, оскільки я почув в обґрунтуванні про Подільський мостовий перехід, то так просив би нам надати інформацію, я вже казав це пану Спасівку, тепер це вам так само скажу. Чому ТЕО досі немає? Якщо це все посилання виключно на іншого заступника, ну це трошки не той підхід, ви головний архітектор, то хотілося б мати розуміння, що у нас з ТЕО. А далі я хочу перейти до правок, які я буду оголошувати. Також прошу не забирати у мене слово, а по черзі. Будь ласка, тоді оголосіть всі. Добре, пункти, починаємо. Ми поставимо їх да. Прошу виключити пункт 32, детальний план території 11 мікрорайону Позняки Західні. А вам буде комфортно назвати всі пункти, які... Ні, буде, так не буде комфортно. Я хочу, щоб ми детально оголошували. Будь ласка, пункт 32 щодо виключення ставлю на голосування, прошу визначатись. За 37, проти 0, утрималось 40, рішення не прийнято. Васильчук, наступне. Я просив би все-таки дати спочатку відповідь, і тоді, щоб я міг почути, бо потім забуде питання архітектора, яку я дав. Пане Володимир, головуючий. Я... Дозвольте, так? Стосовно Подольського Сріценського самого перехід наш, дуже важлива тема, коли це питання підіймалося, зважали на всі аспекти. Можливість, неможливість проходження тунелем, чи не проходження тунелем. Тому на сьогоднішній день це детальний план території, який згадувався по Татарці, і всі прилеглі детальні плани території, які впливають на розв'язку на правому березі, вони так чи інакше чіпляють, скажімо так, розв'язку на правому березі Подольського Скрізянського мостового перехіду. Також ви знаєте, що на сьогоднішній день змінилася розв'язка на лівій стороні, тому що у нас було передбачено перехід через озеро. Знову ж таки, під час розроблення ДПТ були змінені два напрямки, які будуть по розрахункам, це було пропущено через транспортне моделювання, які по розрахункам забезпечать більш по цифрах, більш зручнішу міграцію населення з Троєщини, Дарниці і на правий берег. Тому ТЕО на сьогоднішній день розробляється. І я сподіваюся, я сам чекаю дуже, що ми побачимо на виході. Але на сьогоднішній день всі розробники містобудівної документації, вони знають, що можуть бути різні варіанти по правій стороні та по лівій. І всі червоні лінії коридори по цих магістралях, вони залишаються в обох варіантах – з тунелем та без тунелю. Будь ласка, Васильчук. Оскільки ми бачимо постійне ігнорування фактично освітньої проблематики, а я як представник громади і представник комісії освіти бачу, наскільки в нас колапсуюча ситуація знаходиться з освітніми закладами, тому прошу виключити 33 пункт, детальний план території, мікрорайон Жуляни. Дякую.
Ставлю на голосування. Прошу визначатись, колеги. За 42, проти 0, утрималися 41. Рішення не прийнято. Васильчук. Оскільки ви знаєте, що ситуація у нас, Мінрегіонбуд прийняв нові ДБН, і ми чекаємо їхнього затвердження, тому я хотів би також розуміти, як ви їх збираєтесь враховувати в даній ситуації, оскільки у нас освітні заклади вже перебувають не в тому стані. Будь ласка, і далі правку, якщо можна. Запишіться ще раз, бо багато. Ні, ну я ж правки по черзі їх озвучую. Ви ж сказали, що я як депутат маю право озвучувати. Маєте стільки право, запишіться. Ще записаний. Раз, будь ласка, я вам надам слово. Будь ви ласка. Потім скажете, що ви підводите підсумок, пане Володимире. Будь ласка, Володимире, Володимире. Я не знаю. Я не підводжу підсумки, коли вноситься правка. Ви знаєте, на сьогоднішній день змінюється не тільки суспільство, а система освіти. Якщо раніше в наших школах навчалося по 30 дітей в тих самих класах, на сьогоднішній день по освітній новій програмі там буде навчатися там 15 дітей. Дійсно, це збільшення при реконструкції, це збільшення територій. Тому на сьогоднішній день по кожному детальному плану території ми оновлюємо запити по освіті. Ми отримуємо запити по кількості і спроможності кожній школі або дитячого садочка. Тобто, що відбувалося? Ці нові зміни, про котрі ви говорите, вони дозволяють по розрахунках робити прибудований, вбудований. Це дійсно буде нам зберігати площу, але воно не буде суперечити по інсталяції. Так чи інакше, вони повинні забезпечені бути всіми там, ну, скажімо так, стандартом ДБНом, які передбачені. Ці нові зміни та нові редакції, що вони дадуть? От, я вважаю, що проєктувальникам буде легше вирішувати питання в тих районах, які вже склалися і мають свою історію. Ось це Татарка-Лук'янівка, у нас є Дарниця, в нас є Солом'янка, там, де реконструкція шкіл вже або дитячих садків не може відбутися, де по розрахунках є ущільнення, а тому що відбувається, що в нас старенька хрущовка, там прописана одна людина, фактично проживає там 5. І на цих 5 ще є там 3 дитини. У нас є навантаження на дитячі садки. По нормах розмістити ці дитячі садки вони не можуть, ну, скажімо так, на свободних територіях. І ці норми ДБН дозволять робити прибудовані та вбудовані, які на сьогоднішній день вирішать питання, ну, там, де в нас, ну, стисли, скажімо так, умови. Дякую. Будь ласка, Юлія Лобан. Колеги, я нагадую, зараз записані тільки ті, в кого є правки до проекту рішення. Юлія Лобан, готується Юрій Зубко. Лобан, випадково? Зубко, будь ласка. Випадково? Кутняк, будь ласка. Готується Богатов. Я просив би, я буду називати кожний пункт, і по кожному пункту я просив би окреме голосування, тому просив би бути уважним, але я зараз звертаюся до міського голови, я прошу повторно, і щоб ви підтримали міський голова і закликали своїх депутатів, зняти 68 питання, детальний план території мікрорайону Татарки. Тому що, як зазначили, нових шкіл і садочків на мікрорайоні Татарки не побудують. І ви це знаєте, тому що самі казали, кожен квадратний метр там знаєте. Там не побудують. Але те, що там легалізують всі незаконні забудови, які суперечать генеральному плану, тому що ДПТ змінює генеральний план у нас незаконно, це факт. Тому я просив би зняти би дане питання 68. Наступна пропозиція, в мене буде по 75 пункту, але зараз повторно просив би зняти 68 пункт. ДПТ... Прошу, Олександр Вікторович, прокоментувати. Чи відповідає дійсності та інформація, яку Кутняк... Я ще раз говорю, не відповідає. Я вибачаюсь, тому що я дуже всіх депутатів, я дуже прошу, от одну хвилинку. Сьогодні ми просимо дати нам можливість зрозуміти і побачити, що відбувається в місті Києві. От навіщо знімати нам Татарку? Ми не хочемо затверджувати. Ми хочемо зрозуміти, можна там розмістити садок чи не можна. Можна там зробити реконструкцію школи чи не можна. По розрахунках, по радіусах доступності. Я не кажу, що нового ми не збудуємо. Я кажу, що дозвіл на те, щоб проєктувальник цим займався, нам потрібен тільки дозвіл для того, щоб зрозуміти, можливо це, неможливо.
Я хочу, щоб ви зрозуміли, це у нас немає затвердження. Може, ніколи не буде цього затвердження, але я побачу, що відбувається, і ви побачите. Можливо чи ні? Гаражі. Дякую. Будь ласка, Костянтин Богатов. Перепрошую, пане Костянтине, перепрошую вас. Було прохання, наступний пункт запишіться знову, будь ласка. Ставлю на голосування повторно пропозицію пана Кутняка, прошу визначатися. 68 пункт щодо зняття. Визначаємось, колега. За 36, проти 0, 37. Рішення не прийнято. Ви записані шостим зараз, пане Кутняк, поки виступає Костянтин Богатов. Готується Прохор Антоненко. Доброго дня. Я прошу виключити із списка 9 оболонських ДПТ. Номера 13, 15, 25, 48, 64, 83, 86, 106, 112. 9 оболонських ДПТ. Будь ласка. Колеги, ставлю на голосування пропозицію пана Костянтина з приводу зняття наступних пунктів зазначеного проєкту рішення, який він озвучив на стенограму. Прошу визначатись, колеги. За 33, проти 0, утрималось 43. Рішення не прийнято. Прохор Антоненко, будь ласка. Прохор Антоненко, «Свобода». У мене є дві правки, але перед тим хотів би, щоб не повертатися, вже сказати пару слів. Сьогодні ми бачимо, як, знаєте, повернення часів Черновецького. Черновецьку землю всю роздерибанив в Києві. А сьогодні влада нинішня хоче все це забудувати незаконно. Навіть мер Києва сьогодні прийшов на сесію Київради, прикриваючись інвесторами Войцеховського, для того, щоб протягнути цю програму. І, на жаль, коли ви зазначаєте, що виключили скандальні питання, на жаль, це не виключили скандальні питання. І тому прошу виключити хоча б два детальних плани території, чи по Святошинському району, це 87-й пункт території в межах проспектів Академіка Паладіна, Перемоги, вулицю Ушакова і Комодарма Борєвича. Цей детальний план території передбачає висотки створених нами ж протягом останніх двох років скверів. Тому і там ви плануєте багатоповерхове житлове будівництво. Суперечить закону і здоровому глузду. Тому прошу зняти це. Ми вже це обговорювали. Люди приходили багато разів, виступали проти цього і на містобудівну раду також. І прошу потім дати ще одну правку внести відразу. Дякую. Ставлю на голосування пропозицію пана Антоненка, будь ласка. За 39, проти 0, утрималось 39. Рішення не прийнято. Запишіться, будь ласка, пане Прохор. Будь ласка, Віктор Грушко, готується Вадим Васильчук. Дякую, Володимир Володимирович. Шановні колеги, ми, на жаль, зняли пункт 14, детальний план території селища Биківня у Деснянському районі. Коли ще при Сан Саничі, під час будівництва моста на Троєщину, Русанівські сади перенесли, в них забрали земельні ділянки і надали йому Биківні. На жаль, на сьогоднішній час люди не мають можливості будувати там і просять, щоб детальний план території швидше виконувався. Тому прошу повернути пункт 14 до програми. Це детальний план території селища Биківня у Деснянському районі. Дякую. Ставлю на голосування пропозицію пана Грушка. Прошу визначатись, колега. За 56, проти 6, утрималось 12. Рішення не прийнято. Васильчук, будь ласка.
Як депутат Дніпровського району, і, зокрема, Воскресенки, просив би звернути увагу окремо, звичайно, на Воскресенку та Райдужний. Ми вже говорили про і Подільський мостовий перехід, який там буде проходити. Як я розумію, що воно потребує великої уваги, це питання, тому що ми, вибачте, з 88-го року його будуємо. Так. І ніяким чином не можемо... Тому я не можу зрозуміти, як за півроку чи майже за рік ми досі не маємо нового ТЕО. Хоча є відповідні розпорядження Віталія Володимировича і так далі. А тепер, по суті, зняти просив би 85-й пункт територію реконструкції частини промрайону Воскресенський. Ставлю на голосування пропозицію пана Васильчука. Прошу визначатися. За 34, проти 0, утрималось 45. Рішення не прийнято. Кутняк, будь ласка. Я просив би виключити 75 пункт територію комплексної реконструкції житлового масиву Сарець у межах вулиці Ризької, Ленинталігі, Бакинської, Чаплигіна, Ясногірської, Котовського і Щусова. Аргументація дуже проста. Ну, по-перше, по Бакинського у нас буде такий з'явиться житловий комплекс, який давно не бачив мікрорайон Сарець і в тому числі Шевченківський район. А по-друге, по Ленинталігі 25 також буде легалізація безпосередньо забудови, в тому числі, між трьома хрущівками. Тому я просив би зняти даний детальний план території і, Володимир Володимирович, не переривати, бо в мене так далі правки, щоб не записуватися не було, дозвольте закінчувати одному. Пане Кутняк, я готовий поставити всі ваші пункти одним голосуванням. Ні, я просив би кожне конкретно голосувати, тому просив би спочатку тоді записуйтесь, проголосувати. Будь ласка, ще раз. Ставлю на голосування пропозицію Кутняка. Прошу визначатись, колег. За 32, проти 1, утрималось 42, рішення не прийнято. Манойленко, будь ласка. Шановні колеги, Манойленко Наталія, фракція «Об'єднання "Самопоміч". Я прошу виключити пункти, 14 пунктів загалом, які зараз продиктую, оскільки громадськість Печерського району категорично проти прийняття ДПТ. У мене просто нагрілись всі комунікатори, вайбери, месенджери, телефон. Громадськість дзвонить і просить терміново припинити це свавілля. І мені, як депутату від Печерського району, виключити ці ДПТ. Пункти 40... просять голосувати по одному, як це передбачено регламентом. Пункт 49, будь ласка. Прошу виключити, поставити на голосування. Ми ж не затверджуємо. Ставлю на голосування, колеги, прошу визначатись. Так, ну я ж... За 37, проти 1, отрималось 40, рішення не прийнято. Прохор Антоненко, будь ласка. Прохор Антоненко, «Свобода». Якщо ви кажете, що виключаєте всі скандальні питання, то, будь ласка, виключіть ще 43-й пункт. Це детальний план території Борщагівський 1, через який приходив вже на земельну комісію багато разів, там сотні киян. Прохання виключити Борщагівський 1, детальний план території. Ставлю на голосування пропозицію пана Антоненка. Прошу визначатися. За 33, проти 0, утрималось 43. Рішення не прийнято. Сиротюк, будь ласка. Юрій Сиротюк, Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Шановні присутні депутати, я хочу нагадати, хочу головуючого попередити перед процедурою голосування про конфлікт інтересів присутніх у залі депутатів під час підтримання цієї програми. Ті депутати, які близькі до забудовників, які є забудовниками, при голосуванні за цю програму можуть мати передбачувані проблеми з НАЗК. Тому прошу оголосити про конфлікт інтересів перед початком голосування. Дякую. Дякую, пане Юрію. Будь ласка,
Іван Картавий, готується Васильчук. Васильчук, будь ласка. Дякую за надане слово. Я хотів би, як представник Дніпровського району, щоб ми виключили всі дніпровські ДПТ, які тут включені, зараз їх нарахував. Оскільки ви так швидко диктували, то приблизно, зараз точно скажу, 9 дніпровських ДПТ по черзі, по як будемо ставити їх на голосування, згідно регламенту. Просив би виключити пункт 53 території вздовж Броварського проспекту та вулиці Кіото, Дністянський, Дніпровський район. Дякую. Ставлю на голосування пропозицію пана Васильчука. Прошу визначатись. За 38, проти 0, утрималось 33. Рішення не прийнято. Будь ласка, Кутняк, готується Кисільов. Я просив би виключити з даної програми пункт 111 території комплексної реконструкції житлового масиву Нивки в межах вулиць Академіка Тупольова, Стеценка, Саратівської, Салютної. Скажу тільки одне, знаєте, тої забудови на Тупольова 12, незаконний детальний план території, де Ніканов з Пилипишиним вирішили забудувати ОЧО базу і 61 гектар зробити житловою забудовою всупереч генеральному плану, вже вистачить Нивкам на багато-багато років. Тому давайте не ущільнювати так, що і так же ущільнено незаконно. Тому просив би зняти 111 пункт. Ставлю на голосування пропозицію Кутняка. За 29, проти 0, утрималось 35. Рішення не прийнято. Кисельов, будь ласка. Шановні колеги, шановний Володимир Володимирович, прохання включити пункт 30, 191 та 197 випадково виключили. Дуже соціально важливі. Технічно. Ставлю на голосування правки Кисельова, зачитані на стенограму. Прошу визначатися.